Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агро Країна Дніпро» за частиною ЮМЗ МТЗ. І сьогодні у нас буде такий коротенький огляд блока МТЗ D240-D243. Є в нас по наявності, це в нас виробництво Китай. Ось давайте поближче вам покажу його, що ви бачили. Зовнішньо доволі непогано зроблено, в принципі, як і все китайське, таке блискуче, гарненьке. Вже декілька штук ми таких продавали, людей питань не було, все стало нормально, тому не лякайтеся, що це Китай. Іде в зборі з трьома втулками, всі три втулочки йдуть стальні. Актуальну ціну, на жаль, вам не назву, краще телефонуйте і уточнюйте. Так що, друзі, кого зацікавило, і таке навіть в нас є, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Я також дуже багато запчастин по МДЗ, і по двигуну, і по коробці, по щепленню, по кабіні. Ну, дуже великий асортимент. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, підпишіться на наш YouTube-канал і наших соцмереж. Ссылки будуть в описі.